Що я ще хотіла зауважити? Я кажу з Петром Мовком, що можливо в загальному ми представили то тільки. Я не представив навіть і десятої частини того конкретики. Просто я відповідно до того цілей, що були, ну, тих питань, що були поставлені, я зрозумів, що треба. Я взагалі зрозумів, що буде представлення буде триразове, скажімо так. Перше, в загальному, щоб ознайомити. Друге, конкретне, так, вже така пропрацьовка. Я навіть там по цілях не пройшов, це тільки одним слайдом пройшовся по цілям. А тільки в нас по одній цілі така ціла презентація. Тобто, де, що, до речі, і кошти, які брати, і так далі. Тобто, в загальному, щоб ви зрозуміли, наприклад, що я не заглиблюся. От приклад. Львів – фінансово-інвестиційний центр. Що це означає? Це є створення у Львові фондової біржі. Так? Stock exchange. Так. Власне, і коли от нами було досліджено розвиток фондового середовища в багатьох країнах: Америка, Німеччина, Франція, Японія і так далі. Франкфурт на Майні, так візьмемо, фінансова столиця Євросоюзу, а адміністративна столиця Брюссель. Тобто є ситуації, коли фінансові столиці не збігаються з адміністративними. І ми, власне, отут, як це спозиціонувати, як це зробити? Що дає фінансово-інвестиційний центр? Це... То треба було це нам презентувати. Я ж не знав, що це. Тепер що дає? Цього є другий етап. О, тепер я зараз просто розкажу. На другому етапі не буде презентації стратегії. Не мрійте. Ми можемо виділити ще одне засідання спеціально. Будь ласка, ми для вас організуємо, всіх запросимо. Ну так, я не знав, що я... На другому етапі не може бути повторення 115 стратегій. Ви розумієте? Коли кожен розуміє, моя стратегія одна єдина, всі решта знищити, і так і будемо далі. Цього не може бути. Значить, давайте пропозиції, як зі 115 може бути одна. Якщо ніколи не може бути, підписалися, не може бути. Може бути, може бути. Хтось підпишеться, може бути. І буде це може бути. Дивіться. Власне, коли ви там енергозбереження, так, чи енергозаощадження, чи поводження з відходами, дивіться, воно все там лягає. Там, ну, просто я не розшифровував то ті цілі і обмеження тих цілей. Тобто, які мають бути, нас було прораховано, які мають бути викиди СО2, які мають того, і так далі. Тобто ми на карті Львова то все показували, але просто то би в мене цілий день зайняло, та презентація. Треба вміти за 10 хвилин. Я погоджуюсь. Знаєте, мене вражає, наскільки фантастична робота зроблена от всіма. І наскільки ніхто не хоче її якось так оцінити, що вона так, є, нема кому і це є такий капітал. Що значить нема кому презентувати? Ви вже презентували. Дивіться, от я показую дуже, те, що ми почули про генеральний, це воно ж не реалізується, не використовується, а це потужний, фантастичний. От, во що треба, чим капіталізовується територія, о, що це є конкурентоспроможністю. Дивіться, я в 90-х роках запропонував таку модель розвитку. Скажімо так, от що стосується сіл, щоб ви просто зрозуміли, де експлуатується певним чином тільки якась територія. І от на тому, бо я то навіть не розказую туди, як має бути побудована стратегія. А тепер Петро, я вибачаюся. Так от, і всім розказую, як заробляються гроші. Дивіться, приклад такий. Криворізь сталь. Можна за кавою, я гроші взяти? Ні, для міста, послухайте, зараз хвилинку. Для міста, от ціль, фінансово-інвестиційний центр, що таке біржа? Дивіться, ми кажемо, де місту взяти гроші? Місто Київ за те, що 3 години махало дерев'яним молотком, продаючи криворізь сталь, бюджет міста Києва зробив 20 мільйонів. Чому? Тому що відсоток від проданого майна залишається на певній території. І ми то вже з 2004 року кажемо таке, якщо ми будемо об'єкти приватизації продавати, формувати імідж Львова як фінансово-інвестиційного центру, продавати у Львові, бюджет Львова буде мати певний відсоток з того. І от і не треба нам шукати, де гроші. Я дуже коротко. Розумієте, я далекий від думки про те, що 115 документів, які тут є зібрані, всі однаково варті нашої уваги. Ну, мені видається, що силами навіть комунальної установи «Інститут міста» можна було просто провести перше сортування. Погодьтеся, повірте, що з вами би погодилися, якщо би ви показали, що оце є там 5 документів, які в принципі були розроблені там протягом останніх 5 чи 10 років, вони є з такими приблизно результатами, а решта це є галузеві, те, про що Мовко говорив, це є галузеві програми. На 2-3 рочки, не більше, тобто в рамках однієї каденції.
Сам навіть там в попередньому скликанні депутатському за деякі з таких документів приймав участь їх розробці або голосував. Це є програма соціально-культурного економічного розвитку, які насправді абсолютно формальними документами, тому що є зобов'язання законодавче прийняти цей документ, і тільки після того можна буде прийняти бюджет міста. Тому ну, цей етап можна було трошечки все ж таки прискорити і пройти його трошки швидше. Чому? Тому що ми, власне, за цією цифрою 115 губимо дійсно якісь такі цікаві, актуальні доробки, чи то людей, які працювали на замовлення міської ради за кошти міського бюджету, як пан Дробенко, чи то людей, які працювали з власної ініціативи, як це там Андріан Фітьо з своєю організацією. Тому, напевно, може варто зараз, для того, щоб дійсно максимально використати сьогоднішнє зібрання, проговорити чуть-чуть про цю організаційну модель, як ми могли би далі рухатися в розвитку і в розгляді оцих от стратегічних документів, в тому числі напрацювання, яке було зроблено монітор-групу. Можливо, сьогодні, і це прекрасно, і завжди треба говорити про те, як самоорганізовуватись, покращити самоорганізацію, але сьогодні ми маємо представлені документи і ідеї, і сьогодні є той час, коли ми зібралися, щоб говорити саме про них. На кожний інший, який, для якого є живий автори, які вклали енергію, зусилля, розум в ці документи, ми їх почуємо в інший час. Всі відкриті, всі мають точний план, і всі знають, коли, що відбувається і можуть бути там присутні. Ми можемо це зробити щодо кожного. Тому абсолютно точно, ми маємо попереднє бачення, але ні в якому разі я б не хотіла нав'язувати його з двох причин. Ніхто з тих, хто коли втратилися гроші на програму, міські бюджетні гроші, це значить всіх львів'ян гроші, так? То ніхто не вважав, що це є абсолютно непотрібний документ. В ньому написано цілі, в ньому написані проблеми, в ньому написано, як має вирішуватися, в ньому написано фінансовані заходи, в ньому написані дуже важливі, гарні, абсолютно важливі для Львова завдання і проблеми, і завдання, і якісь наслідки, які ця програма принесе для Львова. Я відношуся до цього таким чином, що ніщо написане нашою рукою львів'ян не має бути непотрібним, неформальним документом. Якщо ми почнемо це відхиляти, не дивитися, це означає, що ми це продовжуємо. Той факт, що існує генеральний план і на нього є фінансування, це прекрасно, він є. Яка проблема? Чому? То давайте дивитися, чому, що бракує, щоб ці гроші, які йдуть на генеральний план, та роль його, та функція, ніхто його не цікавить, ні яка функція його, ні як він її виконує, ні як він впливає той план на інші плани. Це нас не цікавить. Хоча ми сьогодні розглядаємо саме генеральний план і ще три проекти.